Христос воскрес! Вітаю, шановне товариство! Була певна пауза зі святочної окази, але треба завершити початок. Сьогодні маємо привід хороший для цього. Одразу перепрошую за певні зриви тембру. Якщо я кашляю, то не на вас, не через вас. Це просто свідчення того, що я людина і в чудеськи, і в чуже. Отож, сьогодні і говоритимемо ми знову-таки про того самого персонала, тільки знову у іншій іпостасі. Говоритимемо про того, про віру, котрого так ризиковано рефлексували минулого разу. І тема була складна. І насправді говорити про неї було нелегко і відповідально. Сьогодні також нелегко і відповідально, але буде веселіше. Бо говоритимемо про Франка як про цілого чоловіка і як про живу людину, про його приватне життя, про його захоплення, про його побут, про те, яким він був зблизька. Франко зблизька, так називалася книжка невеличка спогадів його сина Петра. І звісно, що хто знав ближче його батька, аніж його діти, аніж його дружина. Тому будемо говорити не тільки про Франка, але й про його родину. Зрештою, напевно, саме формулювання ось цього аспекту франкової ідентичності, бо це теж частина його людського, людської природи, воно пов'язане з тим, що у постколоніальній культурній пам'яті є такий характерний некрофітський присмак. Ми мертвих любимо, коли йдеться про нашу культуру, більше, ніж живих. З мертвими зручніше. Вони не огризаються, вони не пручаються. Про них можна з меншим ризиком лягнути пізду чи використати їх у своїх політичних чи якихось інших інтересах. З живими складніше набагато. А отже, коли йдеться про великих мертвих, то оптимальний спосіб зробити їх зручними інструментами для тих чи тих прагматичних мер, це позбутися отого живого контакту з ними, позбавити їхній образ цього людського і перетворити на такий собі пам'ятник. Ми про це говорили на першій лекції. Франко без сумніву належить до тих культурних постатей, яких перетворювали і перетворюють на пам'ятники. З'являються і нові ініціативи. Насправді, за природою своєю, в цьому нічого поганого і немає. Це намагання увічнити. От щойно відбулося обговорення нової ініціативи щодо спорудження пам'ятника Франкові у Києві. Не є пам'ятник, але невеличкий, так? Така напівфігура біля театру імені Івана Франка. Але, на думку представників цієї громадської ініціативи, цього замало, і цей пам'ятник не відбиває там маєстату франкового в українській культурі. І як постать Івана Великого Шевченкові, він мусить мати не менший пам'ятник. Добре це чи зле? Я думаю, що добре. Тобто те, що ми взагалі пам'ятаємо те, що ми хочемо спиратися на плечі своїх великих, напевно, це добре. Це цілком нормальна реакція культурної людини. Зле, коли до пам'ятників все зводиться і ними все закінчується. Оце зле. Тому під час обговорення цієї ініціативи я виступав із пропозиціями розширити програму тих заходів і поміркувати про те, а чи потрібний нам по-справжньому сучасний, відповідальний, ефективний національний музей Івана Франка. А чи потрібне нам повне зібрання творів Івана Франка, якого досі немає? А чи потрібен національний центр Івана Франка? Ну, ми не складаємо центр конкуренції. Конкуренцію центру Шептицького, але прошу дуже, ми бачимо чудовий приклад, як ім'я Шептицького працює на репутацію центру, а центр працює на ім'я Шептицького. Це є вдалий приклад, який аж ніяк не має залишити єдиним. Коротше кажучи, водночас, я тут, здається, про це казав, може це упередження, усі ми, зрештою, мислимо виходячи з певних упереджень. Але чомусь мені здається, що якщо користатися термінологією Еріха Фромма, то біофільна орієнтація в масах, вона переважає некрофіль. Тобто, грубо кажучи, люди люблять живе більше, ніж мертвих. І навіть наших великих і рідних мертвих ми любимо не тому, що вони померли, і не такими, які померли. Ми згадуємо їх не в трумні, не в домовині, не в могилі. Так, ми згадуємо моменти нашого спільного життя, ми відчуваємо
їхню присутність, живу присутність. І саме тому вони вмерли не повністю, тому вони живі. В контексті теми Воскресіння, яка була дуже актуальна, і залишається завтра, зрештою, актуальна не тільки на родині. Мені хотілося б, щоб сьогодні ми в певному сенсі воскресили отой живий контакт з тим франком зблизька. Коли ми говоримо про видатну людину зблизька, тут є великий ризик скотитися в гуртизму, скотитися в такий інтерес до тем, в певний спосіб стабульованих, замовчуваних, але завжди цікавих для цього узагальненого, незрозумілого, так, усередненого, звичайного поживача, людини, яка не конче хотіла читати повне зібрання творів того чи того письменника, але конче хотіла довідатися, так, була в нього коханка чи ні. Так. І цей ризик також існує, я його свідомий. І я тут спеціально вибрав низку запитань, які з мого досвіду спілкування з різними аудиторіями найчастіше ставлять щодо того, ким є Франко, ким він не є. І я не знаю, чи є сенс їх тут цитувати, але бачимо, що вони такі вредні, ці запитання здебільшого. На деякі з них ми вже відповідали, на деякі, може, відповімо сьогодні, а на ще деякі, не конче з цього переліку, можна навіть краще, не з цього переліку, ми маємо шанс ще відповісти на двох останніх лекціях. Відверто кажучи, я собі планував, що на завершенні курсу ми можемо поговорити не тільки про те, про що мені хочеться поговорити, а про те, про що вам хочеться. Тому я був би дуже вдячний, якщо ви висловили свої запитання чи теми до обговорення. Можна це зробити на сторінці події Фейсбуку, напевно, найзручніше, чи просто особисто мені або будь-який інший зручний для вас спосіб, для того, щоб ми за тиждень і ще за тиждень, коли буде остання лекція, мали змогу торкнутися тих тем, які десь можливо випали з нашої уваги. Отже, чи нормальним явищем є взагалі те, що постають такого типу питання? Так, абсолютно нормально. Ніщо людське не чуже людям, от, допитливість – це наша природна риса. Чого вона стосується? Різного вона стосується, стосується і приватного життя. У нас є намагання зазирнути десь крізь віконце, крізь шпарину у двері, у дім людини відомої, людини видатної, побачити її, що називається, біжань чи не біже. Так? Чи це бажання шляхетне? Ні. Воно не шляхетне, але воно природне. Не все природне шляхетне, так, і не все шляхетне природне. Наскільки нам вдасться бути шляхетними і природними далі, в тому дискусі вдасться чути. В кожному разі не має жодне. Отже, головна теза, яка винесена в тему сьогоднішньої лекції, це те, що Франко – це цілісна жива людина, або за його власним означенням цілий чоловік. Коли шукати якесь таке найбільш об'ємне інтегральне окреслення його, самоозначення, воно каже, це і є цілий чоловік. Цей образ походить із його вірша. Тут є і автограф його, і дядьки відомі. І окреслює його розуміння гармонійної людини. Окреслює, зрештою, його розуміння того, а що означає бути людиною. Так, лише хто любить, терпить, ким кров живо кипить, вас кипить живо кров, то не знає музику. Тим надія ще вік, кого бій ще манить, людське горе смутить, а добро веселить, той цілий чоловік. От вам формула, людини за Франком. Так? Чоловік тут без гендерних конотацій, не йдеться про те, що це конче чоловік, це і жінка. От. І так далі, напевно, треба вже доповнити в сучасному контексті. Тож, не всю життя будь чоловіком цілим, не прийдесь тобі будь хоч хвиличку ним. Тато розумів, що це ідеал. Що ося цілісна гармонійна людина, яка все встигає у якій збалансовані різні психологічні потенції, яка реалізується повно, це радше бажане, ніж дійсне. Він розумів, що в конкретному людському житті ми не все встигаємо, сам не все встигав. І, очевидно, не завжди нам вдається втримувати цього внутрішнього балансу. І часто про це писав, розуміючи, що і сам не був всю життя путь ось цим цілим чоловіком, яким так прагнув. Але все-таки розумів, що навіть та хвиля цієї внутрішньої гармонії і цілісності, цього відчуття повного життя, вона вартує зусиль.
Франко був великим книжником, ми про це говорили і ще скажемо. Але він розумів, що мистецтво жити важливіше, що не книги, не життя для книг, так, а книги для життя. І ми дуже цитували старого Лімпа, хоча не книжка, я людина зі суперечностями. Варто процитувати ще Франкову поему «Нове життя», у якій є рядки «Уміти жити трудне, високе вміння, якого жадна книга не навчить». Чи вмів жити Іван Франко? Ну, залежить, що вважати життя. Так, якщо життя – це передусім матеріальне збагачення, то, напевно, це не найбільш оптимальний приклад. Якщо життя – це все нові враження від нових відвіданих місць, це також життя. Так, то певною мірою, але, напевно, є і яскравіші приклади. Якщо життя – це таке творче гоління, це діяльність, яка обриває людей довкола, а не тільки там найближчих. Тут в цьому сенсі Франко правду дав приклад. Коротше кажучи, я б сказав, що його життя свідчить про те, що якщо ось це життєва програма, програма цього чоловіка, то йому таки вдалося не бути і не хвилиночку, а досить таки багато. Те, що він цілий чоловік, одразу навалить на думки про цілих жінок. Тобто були поруч з ним, і тут вже ми вступаємо на таке теж дуже важливе і дуже відповідальне поле, про яке він сам щиро писав у автобіографічному листі до свого приятеля молодшого Агатана Кримського 898 року, де визнавав, що значний вплив і на його життя, а також на його літературу, і тут знову ж таки маємо нерозривно життя і творчість, життя і творчість, мали жінки, зносини мої з жіноцтва. Ми пам'ятаємо перелік, очевидно, ще зі школи, там, чи з мистецької лави, чи до якихось інших джерел, можливо, хтось читав якісь знавчі видання, тих жінок, які справили на Франка найбільший вплив. У збірці з'явила Лиська, є відомий вірш «Тричі являлася мені любов». І ми про ті три основні любові також скажемо, про них тут пише Франко. Я теж не буду напевно цього цитувати в голос, ви бачите перед собою цю цитату. Перша, це, звісно, перша любов Ольга Рошкевич. Ми згадували історію їхню і про те, через що вона перервалася. Перервалася передусім через перший отой ганебний соціалістичний процес, який значною мірою зламав Франкові кар'єру і особисте життя. І потім Франко згадує про її подальшу долю, про те, що вона змушена була вийти заміж за іншого, за брата писателки Кобринської, чоловіка, зрештою, дуже гарного, прикметна напевно. Я не думаю, де кожен би знайшов собі мужність і шляхетність, пишучи про подібну життєву ситуацію, додати ось такий епітет, так? Озаркевича. Потім Франко пише про двох приятелів своїх русських поетес Юрію Шнайдер, тобто Уляну Кравченко і Клементію Попович, але додає щось уже не зовсім приємне, передусім для них. Але жодна з них не мала на мене прямого впливу. Ми знаємо з їхніх власних мемуарів, що жодна з них так не вважала. Ми знаємо, що кожна вважала, що мала дуже важливий, і дехто, особливо Уляна Кравченко, навіть художньо дофантазовувала історію кохання з Мироном, видаючи, можливо, десь бажане за дійсне. Франко був дуже відкритий і вільний в доброму сенсі спілкування з жінками. Тогочасна Галичина накладала дуже велику етикетну рамку на взаємини чоловіка і жінки. Знаємо про те, що порядна панна не могла з'явитися у товаристві панича без супруги, наприклад. Про те, що їхнє приватне листування це вже було певною мірою таке щось ризикове, оскільки могло кинути тінь на репутацію цієї панни. Знаємо, що літературні, тим паче політичні зацікавлення не вважалися чимось таким природним, органічним і нормальним. Це був певною мірою виклик, якщо жінка хотіла бути не тільки чарівною панною, хорошою дружиною і доброю дитиною, а ще хотіла брати активну участь там, в літературному чи суспільно-політичному житті, ну це вже був епатаж. Говорили ми, згадували про франкову підтримку жіночого руху, зокрема і по собі згаданої тут при слові Наталії Кобринської. До речі, що Наталі Кобринської її також можна було включати до того переліку і півжирним шрифтом там виділяти чи червоним, бо збився такий спогад, коли ніби Кобринська жартома запитала Франка,
чи він її любується. Я, так, певна річ, але не тільки вас, але багатьох. Я ж поет. Мушу, подібний епізод також переповідає у своєму щоденнику Осип Маховей, молодший перепідприємець, який, прогулюючись містом, отримав просто блок від старшого письменника питання, чи є його дівчина. Я трошки знітився, казав, що я тут зараз. Ну, нема. О, він каже, та як? Та не може бути, лиш поет. От, а ми, поети, живемо враженнями. Враження то наш хліб, нема кохання, нема вражіння. Тому треба, щоб була і може навіть щороку інша. Приблизно так написав Франко. Але зрозуміло, що тому є трошки перцю гумористичного, трошки жарту, трошки досвіду, насправді. Але я в жодному разі не хотів би, щоб це було сприйнято як, знаєте, свідчення якоїсь такої аморальності чи що. Треба розуміти, що абсолютна більшість ось цих його лямурів це були якісь замилування нежеланого павка. От, який шукав? Того павка із трагічною історією першого кохання. Коли він хотів би, щоб склалось так, а склалось інакше. І я про це ще скажу, в мене таке враження було, виходячи із величезного корпусу різних любовних, скажімо так, матеріалів Франка і художніка, автобіографічних, що цей пошук, це вже не був пошук навіть конкретної жінки. Це був пошук такої собі гетівської вічної жіночності і знову фауст до нас тут приходить. От, бо це також той лейтмотив, який проходить і через першу, і через другу частину. Річ не в тому, чи її звати Крепхен, чи Єлена, чи Ольга, чи Юзефа, чи Циліна. Річ в тому, що у його уяві, творчій, передусім, уяві, увага, саме творчій уяві, існував оцей ідеальний образ вічної жіночності, який він намагався впіймати, як того метелика, і він вибухував, рук. Отже, Франко згадує тут Юзефу Тонковську, ще одне трагічне кохання, яке, якому не суджено було збутися через передчасну смерть, через хворобу. А потім згадує оту любов, яка перемучила його довгі 10 літ. І це вже історія періоду його перебування в шлюбі. От, і йдеться про Циліну Жировську, Леніжі Зигмунтовську. Циліну, яка стала для нього справді найбільш стражденним коханням, якщо не рахувати його першої історії, першої травми, пов'язаної з Ольгою Рошкевич, а з іншого боку, надзвичайно літературно плідним коханням. Парадокс полягає в тому, що це перше юнацьке, щире, взаємне і щасливе кохання до Ольги Рошкевич не залишило аж скільки літературних шедеврів по собі, як фатальне, нерозділене, невзаємне і взагалі, відверто кажучи, чисто по-людськи, дурнувати якесь кохання до Циліни Жировської, яка його не хотіла, яка їй не подобався, яка не подобала жодних з життєвих планів, пов'язаних з Франком, яка мала зневагу до нього і як до Русина, і як чоловіка в потертому костюмі, і як, зрештою, до залицяльника Аля Вертер, який приходив на пошту, яка тоді на вулиці Сикстузькій, тепер Дорошенка містилася, і передавав, вистоюючи чергу, листа та запитання, сподіваючись, що, можливо, панна колись на нього відповість. Знаємо історію її шлюбу, зрештою, не вдало в результаті. Знаємо, що про Франка вона згадала аж наприкінці його життя, коли він опинився сам у своїй вілі на Понінського 4, досить таки непогані. Так? А Циліна думала про те, що не так зле було, якби так, до її, на той час уже вдовинного спадку, долучилося бодай щось з тої вілли, а краще й сама вілла. Я говорю про ці речі досить відверто, вони задокументовані. Є папери, які кажуть, коли Циліна прийшла зі сином своїм, коли вони звідти пішли, точніше, коли їх проповинила, зрештою. Ось така цікава історія, коли оцей образ чарівної незнайомки перетворився на образ прагматичної і досить таки злої вдовиці, і з літературного п'єдесталу зійшов у житейське болото. Далі ще один важливий нюанс, про який також треба сказати відверто, бо Франко про нього казав. З теперішньою моєю жінкою, пише в цьому листі, я оженився без любові, а з доктриною, що треба ожениться з українкою, і то більш освіченою курсисткою. Певна річ, мій вибір не був архіблискучий, і мавши іншу жінку, я міг би розвинутися краще і доконати іншого, ну та дарма суджено і конем не обійдеш. Так, якщо уявити, що ці рядки могла прочитати Ольга
Пружинський, дружина Петра, то стає незручно і моторошно. Вони не були розраховані на стороннє око, за наше око з вами стороннє, насправді. Це були рядки, написані до щирого приятеля з душевного. Франко, зрештою, написав їх дуже особливий момент у своєму житті. І до цього це також треба зважити. Він написав після тривалої і глибокої психологічної і житейської кризи, пов'язаної із його розривом з українським польським громадянством 1897 року, стратою постійного місця праці в кур'єрі Львовського, із відчуття самотності не тільки в сім'ї і нерозуміння, бо сім'я так сталося, втратила годувальник втратив працю. Не виправдав сподівання на те, що він може обійняти там посаду в університеті. Дружина в той час також хворіла. Десь до того періоду відносяться перші прояви його зокрема психічної недуги зі спадковим компонентом зрештою. Але в кожному разі, навіть зважаючи на цей контекст, який десь може нам трошки зм'якшити ці акценти, і подумати можна собі, що Франко про це написав трошки так згарячу, з болю. От. Але в кожному разі ми розуміємо, що його шлюб із Ольгою Розкорожинських йому видавався з перспективи часу не архідисклюшою партією. Інколи, коли ми міркуємо про Франкові любові взаємини, то картинка в нашій голові виглядає приблизно так. Так, коли тричі являлася любов одночасно або більше разів. І є певна спокуса такого гіперболічного підходу. Ми знаємо, що там список франкових любов складав його приятель і його конкурент, і ще один його Мефістофель. Ми його тут теж згадували, Василь Щура. От, і до цього переліку входило більше, ніж три, як кажучи, прізвища. Проте, наскільки всі ці прізвища справді мали місце не в списку, там у франкового серця, про це ми можемо тільки здогадуватися. Точно знаємо, що несміла, як лілея біла, Ольга Рошкевич мала там місце тривке. І я б сказав, виходячи з аналізу, не скільки автобіографічних документальних матеріалів, скільки франкової художньої творчості, то це місце було логічне. От якщо так зовсім щиро сказати, здається мені, що по-справжньому щиро Франко любив, так, з усім жаром його серця, без химер і ефемер, власне, Ольгу. Це кохання було дуже вчасним. Так? Воно прийшло саме в той період, коли воно не мусить прийти. Воно було справді взаємним. І світоглядна їхня близькість, і психологічна. Вона казала, що це дібране, можливо, подружжя. Але оскільки цьому дібраному, цій дібраній парі не сходилося таке стати подружжя, то все решта було, що називається, з біди, перепрошую. Включно із шлюбом і включно з іншими амурами. Це не означає, що Франко не любив більше. Ні, любив. Він шукав цієї любові, він прагнув цієї любові. Але, може і не випадково так трапилося, що ця ім'я Ольга стала для нього таким священним на ціле його життя. І дружина, до речі, також Ольга так трапилася. А потім ще й невістка Ольга. Тому це було досить. Все складалося, хоч в цьому сенсі. Інший образ, який до нас у такому могильному вигляді приходить, Юзефа Зимковської, так, який Франко тут метафорично, але водночас досить прозоро описує, в образі гордої княгині, яка відсунула його, так, як недоступна святиня, і сказала, мені не жить, то найугодна. Ми знаємо, що донька збіднілого польського шляхтича, народна вчителька Юзефа Зимковської, справді дуже рано померла, 30-літньою, похована Станіславою, померла від сухот. Вона не хотіла брати фотографії, добре? Для того є ексклюзивний матеріал. Так, до речі, в тому ілюстративному ряді, окрім світлин різних, ми більшість з них із фондів музею Франка, але не всі, деякі ще будуть в фондах музею Франка. Ми сьогодні також будемо бачити роботи різних художників молодих, от деякі ви вже бачили, і я вдячний їм за дозвіл використати їх в цій презентації. Нарешті ось Целіна, яка тут постає в образі сфінкса кровожерливого, такий характерний для цієї епохи раннього модернізму, декадансу, образ фатальної жінки, образ жінки-вампа,
образ жінки, яка дає, дарує любов, спокій, щастя, насолоду, умиротворення, а навпаки відбирає спокій, щастя, умиротворення. І певно, що для Франка у цьому коханні було щось, так я відверто скажу, мазохістичне. І він, як людина розумна, і людина, яка взагалі не зле знала людей, напевно, не міг не усвідомлювати, що це точно не та панна, яка спроможна його зробити щасливим. Більше того, як одружений чоловік в шлюбі на той момент, він чудово розумів, що вона може зруйнувати цей шлюб. Ми знаємо, правда, його дивовижну спробу зробити її хресною. От, він пробував кликати її за куму. От, ну, спроба була відхилена. От, але спроба така була. Проте розум говорив одне, а серце говорило інше. Я б сказав, що для Франка, очевидно, це була така емоційна сировина ось тих вражін, про які він розповідав, там, чи Копринський, чи Маковеєв, яка давала йому, за його власним окресленням з Дів'ялого листя, з лірічної драми Дів'яле листя, чуття скарб багатих. Казав Вольтер, так, всі жанри добрі, крім нудного. Для того, щоб писати не нудно, потрібні будь-які емоції, погані, хороші, позитивні, негативні, але не має бути нудно. Ось це низка так ще тих жіночих персонажів франкового жіночого світу, дуже елегантські панночки, всі народні вчительки, які за його власним означенням все-таки не мали аж такого тривкового впливу, хоча він мав посутній вплив і на їхнє життя, і на їхню літературу. Також була думка про те, що посібне місце у франковому серці посідала сестра його близького приятеля Михайла Павлика, Анна Павлик. Була навіть ідея жити разом в трьох, яка не була зреалізована. От, але є певні свідчення, які кажуть, що Анна Павлик мала певне звернування до Франка, але знову ж таки маємо достатньо тверді свідчення, що він особливих сантиментів до неї не мав. От, зрештою, ось цей образок, ця картина, цей портрет чарівної незнайомки, який висить над тератовим диванчиком у Франковій вітальні, у Франковому сальоні, він відбиває, мабуть, не конкретну жінку, до якої Франко мав почуття, а радше цей узагальнений образ, який грів йому душу і вкорав якісь такі риси, не конче фізичні, а певно більш символічні того жіночого образу, який його надихав. Тут є дві характерні цитати, одна з листа, друга із того підів'ялого листя, які багато що пояснюють у ось тій багатолюбності Франкові, про яку так люблять часом писати. Перша стата з листа: «Життя моє зложене з паперу та всякої погані». Ой, як чудово. Я дуже люблю цю стату, так? Та всякої погані. А й любов, той єдиний цвіт, також переважно паперовий. Так, паперовий. Отже, не всі ці романи були справді романами, часом це були радше сюжети для літературної творчості. І ще одне теж відома стата: «Я не тебе люблю, ні, люблю я власну мрію, що там у серденьку не дні відмали шкуру лію». Напевно, це також було франковою бідою. Ми знаємо, що люди, які будують стосунки, виходячи з теорії, з уявлень, якими мають бути стосунки, і ще гірше, яким має бути обранець чи обраниця, часто бувають, ну, м'яко кажучи, не зовсім щасливі, бо життя спростовує їхні очікування. Так було з Франком. Пригадуємо, ми тут цитували минулої чи позаминулої лекції величезної розлоги лист до Ольги Рошкевич, де Франко викладав свій світогляд. Погляди на політику, на економіку, на шлюб. От. Ну, я вам скажу, багато яка дівчина б не спрашувалася в такого листа. Подумала, що чоловік, який оце пише мені, замість того, що просто ти ж моя кохана така прекрасна, виходь за мене заміж. Він каже, так, виходь за мене заміж, але спочатку ми мусимо з'ясувати, якої ти думки про економічну доктрину Карла Маркса, до прикладу. От, ну, воно так достатньо химерно виглядає, але це було в його природі. Франко – це результат вічного поєдинку розуму і серця. З шаленої, потужної енергетичної пристрасті, він був дуже емоційний чоловік насправді, і того холодного і ясного розуму, який хотів цю пристрасть упокорити, пришпорити, іноді йому це вдавалося, іноді ні. З жінками частіше ні. Зрештою, він пробував себе дисциплінувати.
І його шлюб став наслідком з одного боку його власного розуміння, що час вже тримкати. А це вже означає, що із статусу палка він мав всі шанси не довго потрапити у статус старого палка. І з одного боку, з іншого боку, Франко став об'єктом матримоніальних інтриг великої української, всеукраїнської слави Олени Вчинки, яка дуже любила зводити людей. І не останню роль відіграла також у знайомстві Івана Франка з Ольгою Порожинською. Франко не дуже довго думав після досить стислого знайомства, яке переросло у не аж таке бурхливе, як з Ольгою Рожкевич, але все-таки досить цікаве листування. Він вирішив, що справді суджений іконемний об'їдиш, і от наближається в нас невдовзі вже дата. У травні 56-го року одружився у церкві, в домовій, власне, церкві при Каплицькій такі, яка отут місто церкви. Нас бідить воно, нас посвітиться. Ну, ті вежі, там де хрест, в неї. А, воно на екрані просто не показує, воно показує на екрані такому звичайному, а не на цьому. Коротше кажучи, одружився тут із молодшою від себе на 8 літ, освіченою панночкою, курсисткою, як він хотів, яка, очевидно, подобалася йому, тобто певна симпатія була, яка походила із роду шляхетського, але не багатого, зі Слобожанщини. Зараз, потім вона, власне, навчалася на вищих жіночих курсах у Києві, і цим вигідно вирізнялася від більшості партій, які могла пропонувати Кукові Галичина. Насправді, йому конче треба було, щоб була справді освічена, хоча, як бачите, народні вчительки також повинно. Кастинг пройшла інша. Був момент і певного такого очуження, треба було трошки збоку поглянути, напевно. І певний, певний момент екзотики також спрацював, я так підозрюю в цьому справі. Ну і довкола всі почали інтенсивно їх сватати. Вважали їх дуже гарною парою. І Франко не встояв. Франко вирішив, що саме час. І маємо той кумедний епізод, що вже коли треба вийти під вінець, раптом виявилося, що молодого бракує. От, а виявляється, що молодий в бібліотеці знайшов якусь книжку, який знайшов гірше. І конче мусив його саме в той момент почати переписувати. От, змусивши переживати не тільки молоду найбільше, але й всіх гостей. Але сталося так, що незалежно від того, так, була там справді любов чи не було, я схильний думати, що там була щира симпатія. Я схильний думати, що між подружжям було насправді багато спільного. І що Франко справді бачив у Ользі Своружинських не тільки просто жінку, так, хоча просто жінку – це, напевно, оксиморон. Жінка – це стадо не просто, хоча жінка – це теж не просто. Тут жодного сексизму, скільки містичні духовання. Так от, він бачив в ній соратницю, він бачив в ній партнерку, він бачив людину, з якою можна співпрацювати. Він щиро вірив в те, що вона допоможе йому реалізувати його творчі задуми. Щодо її посагу, міфи, які зараз шириться, особливо інтернетом, що там був неймовірно великий посаг, вони дуже-дуже перебільшені. Насправді він не був аж такий великий, треба розуміти, що вона була сирота, яка зрештою і освіту, на той час вона не мала ні тата, ні мами, і вона освіту і мала ще фахівську теж. І освіту вона здобувала не через те, що такою заможною була родина, а через те, що було шляхетське походження і було, зрештою, право здобувати цю освіту завдяки геройським, воїнським подвигам там, її брата. Це подружжя впродовж досить короткого часу, із 87-го до 892-го року, за 5 років, так, стає батьками одразу 4 дітей. Гарний дуже. Трьох хлопчиків, Андрія, Тараса і Петра, і єдиної донечки Ганусі. Там ми бачимо також Андрійка і Тараса, єдину таку у дуже юному віці, дуже маленькі хлопчики. Тут бачимо ще Андрійка. Так, діти, для яких мама каже, що треба лектури і хоче щось написати, але не встигає за тими клопотами, а тато вирішує таки написати, для яких зроджуються франкові казки. І тут дуже важливий нюанс. Він постає казкотворцем саме тоді, коли його читачка в аудиторії бігає по хаті.
Тому він їх писав передусім для власних дітей, мав те живе відчуття і стає класиком української дитячої літератури, тільки літератури для дітей, постійним автором знаменитого дзвінка, зрештою, автором таких текстів, які і досі є живими, актуальними, які знаходять нові інтерпретації, тому що він знає, для кого він це пише, і розуміє, як треба знайти спільну мову з дитиною. Його погляд на дитячу літературу – це окрема тема. Скажу тільки одне, що він вважав, що дитяча література, література для дітей точніше. Це не кашка на вулиці, там не має бути все солодке, не має бути все таке. Ні. Він розумів, що література для дітей – це така школа життя. І з дитиною треба говорити людською мовою, звичайно, доступною і зрозумілою її, але без якихось рожевих ілюзій, без намагання затулити якоюсь машкарою справді життя. Тому насправді в культурі казка для дітей ще мало жорстокості. І жорстокість ця інколи навіть виходить не з перетекстів, які він наслідував і інтерпретував, наприклад, із народних казок, там різних рідних етносів, бо в культурі чимало жорстокості, ми також не знаємо, вони бувають дуже криваві. Але інколи він передивував, інколи він як автор, він свідомо зрушував фарби, і деякі моменти, де можна було б ніби їх легко оминути, він там спеціально окреслював моменти поєдинків, наприклад, моменти насильства, жорстокості. Колись про Достоєвського казали, що це жорстокий талант. Франко був в казках також досить жорстокий талант. Але як не дивно, дітям сподобається. Так? Діти це сприймають насправді. І саме казки про тварин він вважав найоптимальнішою лектурою не про принцес, не про князів і княгинь, а саме про тварин, бо вважав, що ота боротьба за виживання, так, про яку писав багато як теоретик, як популяризатор і дарвінського вчення, вона відображена і в той спосіб. Отже, коли ми сприймаємо постать великої людини, нам дуже часто виглядає, що це така собі скеля, самотня серед океану. Стою, мов скеля над непорушним посадничий тварин. От, насправді, у випадку Франка ми твердо можемо сказати, що його не лише як особистість, але його як творця формувала його родина. І от приклад з казками, він дуже промовився. Не було б тих дітей, то не знати, чи і були б ті казки, найімовірніше, ні, або були б зовсім інакше. Тут ще одна робота молодого художника Михайла Логановського, яким ми колись робили проєкт «Франкових спорухів», жодних політичних детектів, це була назва просто, було бажання обмести порохи того образу, яка насправді не народилася просто так, а народилася під впливом тої таки Олени Пчілки, яка казала, що якось побачила приблизно ту картину, що Франко працював, а працював і сюди, не тільки міг, де знаходився тихий спокійний куточок, хоча там його життя доганяло, і одна дитина сиділа на колінах, та він сидів в їдальні за колом, а довкола бігали хлопчиська, бавились індіанців і взагалі чинили розмаїти гармити. Бузько зі славаним крилом там теж не даремно, про нього ми вже згадували. Зрештою, зростання родини спонукає Франка припинити мандри львівськими квартирами, їх понад десяток він змінив за той час, і спорудити ось той недалекий кім на вулиці Конінського 4, куди всіх запрошували завітати. Всі діти Франка, всі четверо, виросли справді цікавими творчими особистостями. Є поганий стереотип, що франкові діти були найгіршими франковими творами. Це брехня. Це намагання дошкулити батькові зродилося ще за його життя. І ми маємо мемуарні свідчення, що дехто казав про кого там, то про Тараса, то про Петра, та, наприклад. Особливо педалювали цей момент уже в радянський час, після смерті Франка, і після намагання зробити його ось тим одиноким генієм, довкола якого нікого немає. Діти всі, за винятком сина Андрія, який передчасно помер, як ми знаємо, там нападу задавленої хвороби, епілепсії після повернення з Руханки, і ця смерть стала найтрагічнішою подією у родинному житті Франків, Франкового життя, це була величезна втрата. Всі інші діти, вони в той чи той спосіб мусили вступати у складні взаємини із тоталітарними режимами 20-го століття. Син Тарас став таким собі офіційним і повноважним послом родини Франків в Радянському Союзі.
оскільки його було примусово вивезено до Києва разом із активами бібліотечного парка, і намагання існувало велике зробити з нього такого собі радянського франкознавця. Хоча теперішні нововідкриті документи, зокрема із архівів Служби безпеки України, свідчить про те, що походив він сюди кругладний націоналіст, і так ніколи не став ось таким зручним інструментом у руках системи. Радше був або гострим і непримиренним критиком, або коли зрозумів, що його може чекати доля його брата Петра, знищеного цією системою на порозі радянсько-німецької війни, грав роль такого собі жартуна, швейка, вар'єта, і за цією маскою ховався, аби вберегти себе справжнього, тим часом малюючи якісь малярські чи графічні роботи і такий спосіб вкарти того світу. Петро, перший директор, як зрештою пізніше і Тарас Франко, музею Франка, справді унікальна постать, феноменальна постать, яка десь в свій спосіб успадкувала батьків універсалізм, але в інших галузях. Цей талановитий вчений хімік, причому з таким практичним куколом, людина, яка мала чимало патентів, зокрема в галузі фахової промисловості, людина із інженерним обдаруванням. Це справді видатний спортсмен, який разом зі своїм братом Тарасом просував спорт в величині, про що ми теж якось скажемо. Це письменник, людина, яка залишила після себе чимало літературних творів, інколи вивершуючи задуми батька, які він не встиг, наприклад, хотів драматизувати «Бетла сміється» і дописав там недописаний твір Івана Франка. Зрештою, літературний хіст мали всі оповідіти. І я б сказав, що маємо справу не просто із феноменом одного письменника, а маємо справу із літературною династією, певно. Чи дорівняли вони своїм талантом до таланту батька і його літературної слави? Ні, не дорівняли. Але у їхній творчій спадщині не аж такий великий. Ми подивимо чимало справді талановитих творів. Ті обставини, в яких їм судилося творити, і передчасно гвалтовно обірване життя двох із них. Андрія з причини хвороби чи Петра, який, як ми тепер знаємо, був за наказом і за погодженням цілої низки вищих чинів Радянської служби безпеки, був розстріляний. Отже, вони, попри ось це рано обірване життя, вони встигли задемонструвати, що той хист батьків десь був успадкований. Особливо талановитою в цьому сенсі, як на мене, на мій літературознавчий смак, була Анна. Анна Франко-Ключкова не тільки в своїх мемуарних творах Іван Франко та його родина, прекрасні спогади одні з найкращих існують про Франка, але в своїх новелах і нарисах. Тобто вони, ці нариси, вони дуже багато автобіографічні, вони кидають світло на родинне життя Франків. І цей образ цієї маленької дівчинки, яка так любила цей рідний дім і так любила свою сім'ю, але не завжди чулася щасливою, бо надто багато випробувань, розумієте, на думі цієї сім'ї випало. Він надзвичайно зворушливий, дуже тонко психологічно прописаний. Вона мала дуже добре чуття слова, чуття стилю, і я б сказав, що її повна літературна спадщина, вона має всі шанси стати в ряд із там, дуже добрими якісними прозаїками середини другої половини ХХ століття. Отже, я б сказав так, що якщо ми батьків оцінюємо за тим, яких дітей вони виховали, так, а це дуже добрий критерій, то Франки, подружжя Франків, виховали гідних дітей. І я думаю, що їм не мусило бути за них соромно. І ще один дуже важливий нюанс, який варто так окреслити, що попри всю велику авторитетність батька, вони в один спосіб не обмежили творчу самореалізацію їхніх дітей. Вони дали їм право бути собою. Вони дали їм простір для цієї самореалізації. І це також заслуговує наслідування. Франко, це теж його важлива річ, встигав не тільки працювати, він встигав жити. Жити повним життям, а отже поруч із своїми основними заняттями літературними, перекладацькими, редакторськими, журналістськими, політичними,
він кожну вільну хвилину використовував для того, аби віддати її своїм захопленням, своїм хобі. Головними захопленнями франкового життя були, ми це знаємо, книги. Він був бібліофілом, але не в тому сенсі, що він був колекціонером книг, якого цікавили там особливі раритетні питання, через те, що таких немає більших колекціонерів. От, це для нього не був спортивний чистий інтерес. Він не прагнув зібрати бібліотеку заради похвальбити колись. Ні, це для нього був робочий інструмент. І його бібліотека, яка за переліком назв має понад 12 тисяч книг, вона справді є однією із найкоштовніших серед персональних українських бібліотек приватних і дуже добре збережених. Сьогодні є в Києві, є предметом наукових студій, є опис перших два томи цієї бібліотеки. Справді вона відбиває його не тільки творчу лабораторію, його світогляд, але і часом творчий процес, дуже цікава справа, маргіналії, рукописи, які є на студентах окремих питань. Попри те, Франко аж ніяк не був книжковим пророком і жив не тільки в світі книг, ми вже знаємо, він не раз декларував те, що світ багатший і цікавіший. Книги, звичайно, морська глибина, так, але є інші глибини і ширини. І не менше його цікавили і такі форми дозвілля, як збирання грибів, як рибальство. І в одній і в другій справі він був великим асом. Тут такі трошки дотепні, веселі такі малюнки, коли гриби розбігаються, коли щойно бачать Франка. Бо справді Франко дуже добре розумівся на грибах, розумівся ще з дитинства. Зрештою, ці два захоплення він виніс із свого нагоєвицького дитинства. Він за кожної оказії, пригадуйте, говорили ми про Малого Мирона, біг до лісу. Він був лісова душа, Малий Мирон лісова душа. І часом розумівся на якихось грибах чи рибах краще, ніж ті люди, які професійно тим займалися. І є, наприклад, спогад священника з приводівні Олекса Волянського, що Франко якось приніс, перебуваючи там на відпочинку, цілий кошик якихось невідомих грибів, які місцеві французи не споживали до їжі. От, і Дімусь сказала, ну, може, ми їх не готували, а він каже, ні, то добрі гриби. От, до його наполягання ті гриби приготували, Франко показав власним прикладом, що вони їсті, після цього їх почали збирати і їсти. От, або знаємо про те, що Франко чудово знав і народні назви різних риб, і латинські назви. Знаємо про ті картини з рибами, які висять, які у його домі, які були прикрасами цього дому, дуже коштовними в чорних рамах. Зрештою, для нього і один, і другий вид такого собі тихого полювання були формою абстрагуватися від якоїсь суєти, від марноти. І від тих справ, які виводили його з рятування, бо всупереч такому стереотипу людей, які не збирають гриби і не ловлять рибу, це аж ніяк не спосіб сісти над річкою або ходити по лісу і думати про вічність. Бо коли ти ловиш рибу, ти зосереджений на тому, що ти та риба піймалася, і ти думаєш про рибу. Так, коли ти побачив, зайшов по лісу, ти може і думаєш про вічне, але це до першого риба. Так, тому що ти коли знаходиш гриб, ти думаєш, де наступне. Так, і все. Так, це прекрасний спосіб відпочинку. І це, зрештою, дуже здоровий спосіб життя, насправді. Дивує те, що Франко знаходив на цей час і робив це не тільки там на вакаціях, але за доброї погоди і за кожної нагоди намагався знаходити цього приводу навіть у близькому довкола львівському світі. І десь брав з собою дітей. Роберт тут теж не випадковий, який відображається лише в воді і в вигляді хмарки, бо Франко поняття здорового способу життя до грибництва і рибальства не обмежував. Роберт став в той час досить модним явищем, але дорогим ще на той момент. Франко мріяв, коли велосипед, про це згадують у своїх спогадах якраз і про Франки. Навіть написав оду до велосипеда, от перекладу, щоправда. Десь буде публікація на сайті Франко наживо про це невдовзі. От, але так не судилося, що називається так. Зрозуміло, що усі ці його захоплення, вони його надихали, вони давали йому позитивні емоції. Тут ми маємо ілюстрації до артбука Абетської енциклопедії «Франко від А до Я». Це графічні роботи
творчою майстерні Аграфка, Андрій Лесько, Роман Романишин, які намагалися в такий спосіб унаочити усі теми, пов'язані із франковими автогонами. Але вони рухалися цілком природним вектором, бо комусь, можливо, оці експерименти в вигляді франка, там, шахту в вигляді гриба, видаються там, може, надміру ризикованими, але ось такого неофіційного франка почав малювати ще його син Тарас. Тарас був художником аматором, великим професіоналом себе не вважав, але, як я казав, для нього ось цей спосіб був порятунком від совєтської дійсності. Малював він не тільки батька, він не тільки на франкознавчу тематику. Нещодавно була виставка його малюнків і у Львові, у Львівському університеті, у Верховній Раді. Можна їх побачити у квартирі музеї Івана Франка в Києві, на вулиці Володимирській, одразу поруч з оперним театром. Тут босий Франко збирає гриби у Криворівні, переходить по Пішов. Так, тут Франко у річці Колотниці, коло Завадова, ловить рибу таким саком. Зрештою, тут маємо ще одну ілюстрацію вже згаданого Михайла Ломоносова з таким гарливим перефразуванням відомої фрази «Я син народа, що в Львові йде», бо Франко Гіпсіком буквально в сенсі той народ за собою і, зокрема, і своїх власних дітей. Маємо чудові спогади фактично всіх дітей про їхні гірські мандрівки. Крім того, знаємо, що Франко організовував мандрівки не тільки родинні, але й студентські, водив за собою студентську молодь, і через те його вважають одним із засновників організованого туризму в Галичині, коли йдеться про власне український туризм. Поляки там мають своїх організаторів. Франкові було мало себе самого розважати, так він хотів поділитися цими радощами із своїми друзями, зокрема молодшими друзями, і йому це вдавалося робити. Він не раз повторяв Чорногорову, як ми знаємо, що він відпочивав в Криворівні, і про це також збереглися чудові спогади його дітей, яких ладно назвали франчатами. Франчата тут в таких от образах поставили на одну з робіт Тараса Франка на Луні природи. Мандри франкові сягали не тільки лісів, озер і річок. Географія цих мандрів достатньо широка. Хоч і, можливо, не настільки широка, як йому хотілося. Ми маємо тут, по-перше, мандрівку Франка по львівських квартирах. Ця мапа є також із книги Франкові та Доя. Багато місць у Львові пов'язані з 40-річним життям Івана Франка в цьому місті. І це не тільки помешкання, які Франко винаймав, чи зрештою будинок, в якому він поселився. Це також і університет, це і Мечаківський центр, де вчили його тіло. Це ті установи, з якими була пов'язана його діяльність. Думаю, що є всі підстави розробити такий екскурсійний маршрут пішохідний Львовом, але і львівським довкіллям також. В Україні найбільше він мандрував, звичайно, рідною Бойківщиною і Гуцульщиною, тут і ціла низка тих географічних пунктів, пов'язаних із цими його мандрами чи робочими поїздками. Але більшою мірою все-таки мандрами. Щоправда, вони мали, крім суто розважального там, туристичного інтересу, вони мали і науковий інтерес. Він паралельно збирав фольклори, етнографічні матеріали, спілкувався з людьми. Але також знаємо, що він бував у нас в Одесі, бував в Чернівцях, де зрештою завершив свою мистецьку освіту, бував у Києві не раз, отже, перетинав російсько-австрійський кордон і налагоджував зв'язки із тамтешніми українцями. Коли говорити про його європейські мандри, то зрозуміло, що він багато разів бував у Відні, в столиці імперії, де не тільки робив доктората, але й при всяких інших службових оказіях траплялося йому там бувати. Відбув подорож по Італії разом з професором Грушевським 1904 року. Там, що значною мірою вона спричинилася до того, що він зрештою скристалізував свій задум. І ми не повинні ставати в позу судії і робити так, як дехто робить в жовтій пресі, і вишукуючи якісь чи одні, чи інші подробиці, роздувати її, перебрізувати і подавати у вигідному для нас світі. Слава Франка його літературна мала свою ціну. І цією ціною, зрештою, остаточною стала його хвороба і смерть. Це ще одна тема, яка набуває кривотлумачень, особливо серед такої не надто проникливої, я скажу так, публіки. Тут є багато домислів. Ми знаємо, що ще
за життя Франка ширилися чутки про те, що його хвороба останнього десятиліття була спричинена не зовсім там зірцевим його з морального погляду ніби до життя. Зокрема, є там гіпотези щодо того, що десь Відня він там привіз якусь стидну боляшку. Конкретно називали діагноз сифіліс насправді. Тут, я думаю, є та тема, про яку треба дозволити говорити фахівцям. І той фахівець, який чи не найавторитетніше, найвичерпніше її висвітлив, це, на жаль, вже покійний професор Дмитро Луцик, який у записках Львівського медичного університету свого часу публікував дуже довгу, глибоку статтю «Танатогенез Івана Франка». Вона також доступна онлайн, можна її прочитати цілком. У якій дійшов ось того висновку, який ми бачимо, що насправді Франко страждав на деформуючий ревматоїдний поліартрит, який на той момент не входив навіть до номенклатури хвороб, назви такої не було, який був неправильно відповідно діагностований, неправильно лікований, лікований препаратами, які викликали радше погіршення, ніж покращення його стану, препаратами ртуті, миш'яку, галюциногенної рослини на пристянки. І фактично не тільки хвороба, але й неправильне лікування передчасно звели Франка у могилу. Очевидно, що ця недуга мала не тільки фізичний, але й психологічний компонент. Звідси походять такі видіння духів, ворожих духів, судів духів, які не раз являлися Франкові в останні десятиліття його життя. Саме це життя минало одразу у двох світах. Тема складна, тема, яка потребує делікатності. І я б сказав, що зірцем такої делікатності є дослідження професорки Українського католицького університету, завідувачки кафедри філології Ярослави Мельник і остання часть дороги про все складне останні десятиліття Івана Франка. А для тих, хто хоче знати більше власне про той побутово-житейський аспект франкового життя, можу порадити два ресурси, один книжковий, таку енциклопедію для сімейного читання і для маленьких, для великих франкових «Адоя» видавництва «Старого Лева» і інтернет-ресурс «Франко наживо», який вже два роки приблизно функціонує і дає змогу людською мовою, простою, живою розповісти про деякі непрості і цікаві проблеми франкознавства. Сьогодні дякую за увагу. Буду радий за питанням, якщо вони виникнуть. Наступного разу я хотів би поставити собі і, можливо, не тільки питання, а завдяки чому Франко став Франком, які секрети